Пандуси для маломобільних громадян, автоматичні двері та нові сходи. В центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 на вулиці Шевченка завершується капремонт першого поверху. Реєстратура вже працює. Серед перших відвідувачів і Віталій. Хлопець прийшов на медкомісію. Розповідає, в яскравих стінах важко пізнати колишню лікарню. А от зайшов, коли вона обновилась перший раз, то впечатлення, ну, море емоцій на самом деле. От все змінилося, роздвижні двері, як би, снаружи теж обліцовка, як би, панелі красиві зробили. Вижу, вот как бы поменяли двери, вот світ, освещення, щоб як просторно здесь. Мені, ну, понравилось на самом деле. Медичний центр не бачив ремонту понад 30 років. Тож про умови, в яких працювали медики, не варто говорити. Вони були жахливі, каже директорка медзакладу. Сам хол був темним, криші у нас постійно протікали. Мало того, вони у нас і, як говориться, і грибком могли бути поражені. Для того, щоб люди могли проникнути в дане помещення, приходилось іноді нам це робити буквально на руках. Що нам пацієнтам доставляти до скорої допомоги, коли були критичні стані, що людям з ограниченими можливостями входити в приміщення було дуже-дуже складно. Наразі будівлю утеплили. На першому поверсі зробили ремонт приміщення. Відремонтували вбиральні, кабінети, замінили комунікації. Створили умови і для відвідувачів з інвалідністю. Невдовзі у будівлі центру первинної допомоги відкриють також амбулаторію, дитячу стоматологію та центр для дітей з обмеженими можливостями. Лишилось найскладніше – замінити ліфт. Тут буде сучасний ліфт, за допомогою якого люди з інвалідністю, які просуваються, в тому числі за допомогою возиків, зможуть підніматися на різні поверхи даної будівлі. Це процес досить тривавий, це набагато довше, ніж просто зробити ремонт. Там повністю всередині замінюється все обладнання і направлюючі, і в самому кінці вже будуть монтуватися ліфтові кабіни. Наразі реконструкція на фініші. Готовність об'єкту – 90%. У міськраді кажуть, цього року у Дніпрі почали капітальні ремонти перших поверхів у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги. Хочу акцентувати увагу і напомнити про те, що по місту в реконструкцію зайшли 9 об'єктів. Це 8 центрів первинної допомоги, іменно адресів, і одна поліклініка. Номер 4. На сьогоднішній день вже закінчені ремонтні роботи в центрі номер 5 на вулиці Большодіївська, 111. Ремонти в центрі меддопомоги номер 4 планують завершити до кінця року. З міського бюджету на це виділили майже 11 мільйонів гривень. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».